Привіт, друзі! Ви знаєте, сьогоднішня ідея відео для мене вийшла такою, знаєте, раптовою, тому що мені підігнали такого величезного карпа, і я собі подумала, чим вас здивувати. Сподіваюся, мені вдасться, адже ми будемо готувати сьогодні не одну страву. Я хочу показати, як з великого одного карпа або будь-якої великої рибини вагою 2,5 кілограми можна приготувати 4 класних страви. Ну що ж, поїхали. Як ви зрозуміли, карпа потрібно почистити, помити, ну і, звичайно, розділити. Відрізаємо чи відрубуємо голову, виймаємо обов'язково жабра і розділяємо на філе. Тут потрібно, щоб ножі були гострі, не так все легко і робиться, якщо чесно. І дивіться, з кожного філе я знімаю кісточки, ребра, відрізаю животика, але це все ми будемо використовувати. Сьогодні в нас безвідходне виробництво, як я кажу. Коли рибу я вже розділила на частини, починаємо готувати. І в першу чергу хочу показати, як я готую заливну рибу. Таким чином можна готувати будь-яку рибку. Я часто купую хребти червоної риби, можна товстолоба брати, що є, те й використовуйте. Беремо 1 літр води, додаємо сюди спеції, коріандр, моркву, цибулю, перець горошком та сіль. Це все я проварила 15 хвилин. І тоді в такий бульйон я додаю обрізки кісточки, животик і голову. Хребет, хвіст, до речі, на хвості ще залишила трішки м'яса. Коли риба закипіла, я на малесенькому вогні варю півгодини. Залишаю остигати приблизно хвилин 10-15. За той час я заливаю желатин, розводжу його і розтоплюю або в мікрохвильовій печі, або на водяній бані. Коли рибна юшка схолола до такого стану, що можна вже з нею працювати, з рибою, я виймаю рибу, очищаю від кісточок. Подивіться, досить велика кількість риби в нас вийшла. І зараз я хочу вам показати, як я подаю в таких святкових салатниках. Звичайно, залити рибу ви можете в будь-яких ємностях, але я сьогодні показую ось такий варіант. Розпреділяю рибу, зверху я ще порізала морква, яка варилася разом в юшці. Поки що відставлю в сторону, тим часом заправлю бульйон. Дивіться, у юшку я додала розтоплений желатин, все гарно перемішала, процідила. І тільки тоді я ще додала трішки спецій до риби, щоб наша юшка була більш такою насиченою. Попробувала, чи всього мені до смаку, якщо так, можна заливати нашу рибу. Ви знаєте, з такого продукту, як хребти, голова, в нас вийшло багато заливної, дуже смачної риби. Захолодає ось ця пропорція, яку я вам написала, якщо у вас хороший желатин, якраз потрібна консистенція. І все. Ось такий простий, смачний рецепт. Мені здається, прекрасна ідея до святкового столу. Сподіваюся, вам сподобалось. Наступний рецепт, як ви бачили, також карп був досить великий, тому є там ікра. Будемо готувати млинці. Ікру я промила і ось таким чином перетираю через сито. Далі я готую тісто. Беру 1 склянку кефіру, додаю сюди яйце, зелень, сьогодні використовую петрушку, приправу до риби, але це вже по бажанню, мені подобається, і сіль. Це все перемішую до однорідної консистенції. Додаю ікру. Я ікру навмисно перетерла, тому що якщо ви не перетрете, вона буде такими грудочками. Далі у нас іде борошно. Дивіться, я сьогодні додала 5 столових ложок таких з гарною гіркою, але ви вже дивіться по консистенції. У вас має вийти тісто консистенції густої сметани. Точних пропорцій дати не можу, тому що є багато факторів, які впливають на кількість борошна у тісті. Бачите, яке тісто досить густе. Тільки тоді, коли я повністю все замісила, я додаю соду. Пів чайної ложки, гарно перемішую і відразу ж починаю смажити наші млинчики. Смажу на невеличкій кількості олії лише першу пательню, далі я буду смажити взагалі на сухій сковорідці. За цим рецептом я дуже часто готую
млинці для своїх діток. Мені дуже подобається, що тісто неймовірно ніжне. Подивіться, яка краса. Воно не втягує в себе олію, навіть якщо ви будете смажити на великій кількості. Але не робіть цього. Зараз сковорідки дозволяють смажити млинці взагалі без олії. Але який класний смак вийшов. Ікринки хрумтять, ніжний аромат риби дуже подобається. Як закуска, те, що треба. З невеличкої кількості ікри в нас вийшла ось така велика порція смачної закуски. Далі хочу ще запропонувати вам такий святкову подачу смаженої риби. Одне філе я буду нарізати ось таким чином. І що подобається, що якщо ви приготуєте так рибку, там кісточки не будуть взагалі відчуватися. Але дивіться, скажу зразу, зробіть на порційні шматочки. По-перше, з цим філе, воно в мене велике, не так зручно працювати, а по-друге, його просто ми не зможемо перевернути. Я вже потім цю помилку зрозуміла. Спочатку я зробила надрізи до шкірки, але дивіться, щоб шкірку не пошкодили. Посолила. І також додаю суміш спецій до риби. Спеції вже використовуйте по своєму смаку, тут вже що вам більше до вподоби. Далі беру одне яйце, можна було б його перемішати окремо, але я не заморочуюсь. Руками ось таким чином розтираю яйце по всій поверхні риби. Коли вже в яйці змочила повністю рибне філе, беру кукурудзяне борошно, саме кукурудзяне. Звичайно, ви можете взяти і пшеничне, але рекомендую вам смажити живу рибу в кукурудзяному борошні. Будь-яку, карасики, що у вас є. До речі, в мене є дуже класний рецепт приготування карасів. Якщо вам цікаво, ссылку прикріплю в описі під цим відео. Просто, смачно і навіть ідеально підходить до святкового столу. Тепер борошном я гарно посипаю з усіх сторін, в кожну дирочку потрібно просипати борошном. І відправляю це все смажити на досить великій кількості олії. Головне, щоб вона була гарно розігріта. Смажу я все на великому огні. Ось таким чином поливаю олією 7 хвилин, не більше. Якщо ви потримаєте більше, риба пересмажиться і буде сухою. Потім я зрозуміла, що перевернути цей шмат дуже важко, тому я розрізала навпіл, хоча я вам скажу, що таке філе, в мене філе чисте було вагою 0,5 кілограма. Якраз добре розділити на 4 частини і до столу подавати класно, і прожарюється, дуже рекомендую зробити так, але це також цікава ідея. Знімаю на паперовий рушничок. І подаю із кисло-солодким соусом. Пам'ятаєте, влітку я готувала абрикосовий соус? Ось саме цей соус до риби підходить найкраще. А якщо не маєте, то можете приготувати будь-який соус, який вам до вподоби. Ну і на завершення котлети. Котлети, звичайно, це фаворитна страва. Мої діти дуже люблять таку страву. Готую не тільки із такої риби, яка є. Досить часто ми купуємо товстолоба, або хлопці ловлять, і щуки дуже класно смакує. Тому готуйте, яка рибка є, але за таким рецептом. Другу половину філе, також в мене вийшло 500 грамів, я зняла шкірку і пропускаю через м'ясорубку. Одну цибулину сиру, також пропускаю через м'ясорубку, декілька зубків чеснику подрібнюю. І дивіться, паралельно, поки в мене там все готовилось, я ще одну цибулинку обсмажила до золотистого кольору на невеликій кількості олії. І цю обсмажену цибулю я також пропускаю через м'ясорубку. Далі додаю сюди яйця, перець, трішки мускатного горіху, натертий твердий сир та зелень, сіль, і це все гарно перемішую. Далі додаю 2 столові ложки манної крупи, замішую і залишаю на хвилин 15-20 при кімнатній температурі, щоб постояло, щоб манка набухла. Через 20 хвилин можемо формувати котлети. Я роблю котлети досить великими. І дивіться, чим вигідно робити, як я кажу.
В мене залишилась борошна з попереднього рецепту. Також обов'язково кожну котлетку обсипаю борошном, знову ж таки кукурудзяним, мені дуже смакує. І обсмажую на ті ж олії, тільки борошно, яке вже присмажилось, я перелила просто цю олію з однієї сковорідки в іншу і ще й посмажила котлети. Готую хвилин 10-12, два рази перевертаю до золотистого кольору. Вони також не втягують в себе лишню олію. Смакує дуже гарно, подобається нам, діткам. Котлети соковиті, ароматні і дуже смачні. Якщо хтось не любить рибні котлети, обов'язково приготуйте за цим рецептом, і ви точно будете готувати ще не один раз. Я вас запевняю, моїй родині це фаворит рибних котлет. Ви знаєте, що я експериментую і готую різні рецепти, але ось це один з найкращих. Ну що ж, друзі, а я сподіваюся, що такий формат відео вам сподобався, що хоча б один із цих рецептів ви також оціните і приготуєте. Якщо так, напишіть про це в коментарях, який рецепт вам сподобався більше всього. Мені дуже цікаво, я старалася вас здивувати і приготувати щось смачненьке. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.